Чому люди не люблять кандидатів і депутатів? Тому що не вміють правильно ними користуватися. Тому ми готуємо також такий інструмент просвітницький, на хіба нам депутат і на хіба нам мер. Співгородяни обирають вас, щоб ви розпорядитесь ефективно всіми їхніми податками, практично, а з децентралізацією це більше 60%, і комунальним майном. Щоб в місті з'являлися можливості, а не тільки проблеми, які можна безкінечно вирішувати ямковим ремонтом. Я хотів би жити і бути депутатом за Магдебурзького права. Знаєте чому? Та тому, що тоді 20% залишали князю, а 80% залишала громада для розвитку міста Луцька і інших міст, які мали Магдебурзьке право. Я 9 років у міській раді депутатом. І з таким бюджетом депутат не може сказати, що я вам зробив. До 1 жовтня очікуємо від вас декларації. Протоколи до 20-го оприлюднення фінансового звіту на офіційному веб-сайті партії, проміжний фінансовий звіт. Це вимога закону подати в ТВК, а оприлюднити треба просто продемонструвати порядність, прозорість громадян. А до 30 жовтня вже оприлюднити повний фінансовий звіт. Підтримуєте, щоб ви сповідуєте те, що ви висловлюєте, але я не вірю в те, що ця кампанія пройде за цими принципами. Тобто я переконаний, що будуть ставити ці дитячі майданчики, я переконаний, що будуть там якісь соцпакети роздавати. Принесіть телеграм, але експерименту. І не знаю, як всі кандидати депутати підвищили спілкам. Це просто у вас пропозиція. Тому що треба говорити не лише про підкуп, який будуть робити олігархічні партії, а також на адмінресурс, який вже затусовують провладні структури. Ми говоримо про те, щоб Гриб виступав. Нема грошей, тому подібне. Податок Луцької міської ради. 12,5 мільйонів гривень зараз міський голова закуплює в дощ на центральний проспект Волі. Після початку революції, яка почалася, але, на жаль, не продовжилася, всі мої звернення закінчувалися нічим. Трошки розчарований, тому що декларація відповідальності містить дуже мало самої відповідальності. І вона для мене дуже маленька. Повірте, ми можемо позаповняти декларацію. Ніби всі говоримо, що ми всі будемо чесно йти на вибори. Давайте просто подумаємо про те, що безнаказаність – це сама основна загроза на сьогоднішній день. Я хочу сказати і про певну пасивність громадян. Коли проєкт бюджету був представлений на сайті Луцької міської ради, і було запропоновано будь-кому надавати пропозиції щодо формування бюджету. На жаль, надійшла аж одна пропозиція. І це теж є проблема – інертність, байдужість громади.